Шановні колеги, шановний Михайле Васильовичу, Олександре Максимовичу, всьому свій час і своє місце під сонцем. Час сіяти і час збирати посіяне. Вересень такий місяць, що важко сказати нам, освітянам, чи ми сіємо, чи вже збираємо. Тому що наші випускники щойно опинилися в вузах, ми їх провели, і урожай у нас був дуже добрий. Але вже і сівба нова почалася, як і в селян, так і в нас. Ми розпочали навчальний рік. Саме в таку золоту пору, кожна перша неділя жовтня, ми відзначаємо День працівника освіти. Замітьте, не вчителя, а День працівника освіти. Бо в системі освіти працює дуже багато інших людей. І я хочу сказати, що вчительська професія надзвичайно багатогранна і складна. Вчитель – це насамперед добрий знавець свого предмета. Крім того, він мусить знати інші дотичні предмети. Вчитель мусить бути добрим психологом, добрим оратором, добрим організатором, знати методику, дидактику і так далі, і тому подібне. І тут зібралися якраз кращі з кращих. Я лише хочу назвати статистику, що стосується освітян. Сьогодні в дошкільних навчальних закладах області працює 3143 педагогічних працівники з педагогічною освітою. В загальноосвітніх навчальних закладах більше 14,5 тисячі жінок і 3,5 тисяч чоловіків. Кожний п'ятий тільки освітянин. Це теж для нас інформація для роздумів. В системі профтехосвіти працює 1400 педагогічних працівників. І в системі вищої школи 5 тисяч працівників. Разом це близько 28 тисяч. Але якщо порахувати, що в системі освіти працюють кухарі, техпрацівники, сторожі, майстри по ремонту, бухгалтери, економісти, медики, то ця цифра сягне 45 тисяч. Це дуже потужна армія, якщо помножити на 4, це статистична сім'я, це кожна четверта родина зв'язана з освітою. Тому на нас особлива увага і особлива відповідальність. Я би хотіла сказати, що на вчителеві, на педагогові лежить особлива місія. Я навіть пробувала зробити собі основні акценти місійності вчителя. Не месії, а місію свою, як ми несемо, такою і буде наша держава. Насамперед, вчитель – це і носій державницької ідеології. Сумніву вона не підлягає. Україна є, була і буде. Вона має свою територію, свій державний устрій, свою символіку, і ми цього сумніву не можемо піддавати, як і державність своєї мови. Якщо вчитель буде переконаний носій оцієї державницької ідеології, то ніколи не скажуть, що державницька ідеологія національна не спрацювала. Друга теза місійності вчителя – це не лише носій знань, а носій переконання, як ці знання на практиці застосувати. Про це говорить у одній з своїх статей і наш вчитель Ярослав Бахматюк. Вчитель – це є моральне уособлення кращих якостей, наших християнських якостей. І він є совістю громади територіальної має бути і в школі так само. І на сам кінець вчитель – творець духовного світу дитини, як ви колись вчили – сійте розумне, добре і вічне. Або по Шевченку – учитись, читайте. Якщо цю місійність ми з вами будемо виконувати, то ще раз підтверджую, ніколи не скажуть, що державницька ідеологія не спрацювала. Я хочу назвати двох людей, яких я вважаю для себе особисто вчителями року 2011. Це є Ярослав Бахматюк, учитель історії Калузької гімназії, лауреат всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» у номінації «Історія». Він каже, творчий вчитель – це невтомний шукач педагогічних важелів трансформації знань у переконання, позицію і самоутвердження учня. І другим вчителем – це є Руслана Тофан, учителька початкових класів Вільхівської школи 1-2 ступенів Рожнятівського району, яка у номінації вчителі початкових класів на всеукраїнському конкурсі зайняла друге місце. Я хочу почитати її поетичну зрисовку. Бажання – це добрий початок, щоб справу свою розпочати,
а далі потрібні знання, щоб перешкоди долати. І той лиш дійде до мети, хто віддано і чесно працює, хто вірить у сили свої і віру цю іншим дарує. Спасибі, Руслане. Керівником року кращим я би назвала переконливо Катерину Волошинюк, директора спеціальної школи-інтернату із Печеніжина, кавалера ордена княгині Ольги, заслуженого працівника освіти, автора підручників, які зараз друкуються на державному рівні. Знаєте, нам завжди цікаво знати, що про нас думають збоку і яким хочуть бачити вчителя. Учні, батьки, дозволю собі зачитати з освітянського слова кілька витримок. Марія, мати дев'ятикласника. Сучасний вчитель повинен бути в першу чергу сучасним. Цього вимагає наш час. Він має орієнтуватися в теперішньому суспільстві, відповідати вимогам батьків, які хочуть, щоб їхні діти виросли пристосованими до життя. Безперечно, портрет вчителя 10 років тому і сьогоднішній дуже відрізняється, однак незмінним залишається його покликання – любити дітей. Олександр, батько семикласника. Це розумний учитель, упевнений в собі. Це людина-професіонал, котра використовує сучасні методи і ініціює нові ідеї. Учитель, який любить дітей і якого люблять діти, справжній педагог, повинен працювати на майбутнє, випереджаючи свій час. І Світлана, мати другокласниці. Учитель завжди має бути твердим, непохитним, послідовним у своїх вимогах і водночас гнучким. Він повинен бути старшим другом, товаришем учнів, їхнім наставником і керівником. Крім того, батьки хочуть бачити в учителеві поціновувача своєї культури, народу, освітницьких історичних надбань, етнічних традицій і людину. Цікаво, яким бачать учні вчителя? Олег, учень 5 класу. Учителі для нас як друзі, батьки, вони нам як рідні, бо наше все дитинство проходить разом із ними. Ольга, учениця 9 класу. Учитель в першу чергу – це освічена та добра людина. Він не повинен бути занадто суворим, має поважати думку дитини, повинен знати, коли треба посварити, а коли пожартувати. А уроки мають бути цікавими і пізнавальними. І Наталя, учениця 11 класу. Вважає, що педагог – це професія від Бога. Учитель повинен бути творчою людиною, веселою, енергійною, ерудованою, відповідальною, суворою, але не занадто. Уміти зацікавити своїм предметом і показати його необхідність у житті. Оце отак від нас вимагають. Бути і добрими, і суворими – це універсальна професія, з чого я і починала. Тому, власне, і в нашій області про педагогів йде особлива турбота. І ви не можете цього заперечити, тому що впродовж останніх навіть 7 років ми спостерігаємо, як обласна рада, обласна державна адміністрація скеровує кошти на відзначення вчителів, які стали переможцями і лауреатами конкурсів. Вони отримують доплату до заробітної плати. Вчителям, які підготували призерів олімпіад, здійснюється доплата в районах і в області. Засновано 22 стипендії для вчителів-ветеранів, які особливо відзначились на педагогічній діяльності, і кожного року цей список оновлюється. Фінансуються потреби по житлу вчителям, які особливо цього потребують. І багато інших цікавих заохочень є на рівні районів. Сьогодні ви побачите ті премії, які в нас засновані і традиційно вручатимуть наші голови. Тож, освятімось коло дитини, інакше не варті ми навіть пилини, і наша ученість добром не підкута, то лжаність прилюта. Так писав про це Іван Драч. Я так подивилася, що він єдиний із поетів, найбільше любить вчителя, бо дуже багато поетичних рядків про вчителя є. А на сам кінець – притча. Якось увечері зібралися музичні інструменти – скрипка, саксофон, труба, сопілка і контрабас. І почали хвалитися, котрий краще грає. Так хвалилися, що почали кожен грати, щоб показати, що він грає краще. Але чим більше вони намагалися це зробити, тим гіршою і гучнішою ставала мелодія, але ніякого мелодичного змісту в ній не було. І тут прийшла людина, помахом руки зупинила їхню гру, а потім сказала таке: «Друзі, мелодія – це одне ціле. Нехай кожен прислухається до іншого, і ви побачите, що вийде». Людина знову змахнула рукою. І спочатку несміливо, а потім уже краще залунала мелодія.
в якій було чути смуток скрипки, ліричність саксофона, оптимізм труби, ніжність сопілки і величність контрабаса. Інструменти грали, з кожною хвилиною музика ставала кращою і злагоднішою. І це означає, як важливо, щоб оркестром керував диригент. Досягнення гармонії можливе тільки тоді, коли один одного чує і разом спрямовані на єдину мету. Таким диригентом є, шановні колеги, ви, а музичними інструментами – наші учні. І якщо ми навчимо їх працювати на єдину мету, слухати один одного, ми побачимо, як з гидкого каченята виросте прекрасний білий лебідь, наша прекрасна дитина, громадянин нашої української держави, яка ніколи її не осоромить. Вітаю вас святом урочистості з нагоди Дня працівника освіти, оголошую відкритими. Шановні, дорогі працівники освіти, дорогі вчителі, перед день вашого свята, безперечно, хочеться сказати ваш адрес самі теплі, самі лагідні, самі добрі слова, бо ви того варті. І я дозволю собі бути вірним своїй традиції, бо завжди, коли виходив на сцену, на цю сцену, перед день Дня вчителя, хлібороба, медицини, то я завжди говорив так, що для мене особисто є три святі професії. Я це повторю сьогодні. Перша свята професія – це вчитель, друга свята професія – це хлібороб, і третя професія – це лікар. Так воно було і є. І ви відноситесь до самої святої професії вчителя. І сьогодні вже було багато сказано про вас, ваш адрес. Дуже гарний виступ був Зіни Андріївної. Я приєднуюсь до тих всіх теплих слів, хочу сказати, що обласна влада вас любить. Може, на сьогоднішній день не все може зробити те, що хочете, і те, що необхідно. Але ми розуміємо проблему, яка на сьогоднішній день є в освіті, як в сільській, так і в міській. І запевняю вас, що ми постараємось найкоротші терміни вирішити ці проблеми. В області потрібно добудувати нам, побудувати для того, щоб було повністю наші діти забезпечені нормальними умовами навчання, 56 шкіл. І ми це зробимо. Ми обов'язково зробимо коротші терміни. І це у нас буде поставлено як програма на роботу. А оскільки стоїть мій колега Олександр Максимович в обласної ради, щоб не забирати в нього ще хліб, то я передам зараз слово йому, а вам здоров'я, сімейного благополуччя з Росії, з води, і випускайте тільки в небо лебедів, білих, гарних лебедів. Дякую вам, що ви такі є. Шановні колеги, я щиро вітаю вас від імені Івано-Франківської обласної ради. Від імені кожного зі 114 депутатів я передаю вам, що ми вас любимо, ми вас шануємо, ми пам'ятаємо, який неперевершений вклад ви вносите у розвиток нашого краю, загалом у розвиток України. Все, що можна від нас робити в нинішніх обставинах, в законодавчо визначених рамках, ми це намагаємося робити і будемо далі робити. І мені приємно ствердити, що серед депутатського корпусу є велика кількість освітян. Ну, чого тільки значить, що серед нас є троє начальників обласного управління освіти. Дмитро Іванович Дзвінчук, пан Олександр Джура, сьогодні Зіна Андріївна Болюк. Не знаю, може ще хтось, я вже не пригадую. Мій заступник, перший заступник голови обласної ради, так само освітянин Василь Іванович Гладій. І повірте мені, що освітяни, знаючи, які є проблеми в освіті, які є потреби, якомога ефективніше їх відстоюють. Я просто захоплений, як проблеми освітян відстоює чи то на сесії обласної ради, а чи на засіданні бюджетної комісії Зіна Андріївна Болюк. До сльоз в очах, але таким у нас слово доб'ється. Честь і слава Зіна Андріївна. Я мушу сказати те, що я сказав на серпневій колегії обласного управління освіти. Недавно обласна рада замовила соціологічне дослідження про стан і розвиток місцевого самоврядування в області і про проблематику, яка існує в області.
Серед інших було питання задоволеності, незадоволеності різними сферами життя. Єдина сфера, яка має позитивний баланс задоволеності – це освіта. І ми усвідомлюємо, що це ви зробили – управлінці, вчителі, працівники дошкільних установ, технічні працівники, фінансисти і море-море інших людей, які обслуговують цю галузь. Ми ж прекрасно розуміємо, що все інше можна в сучасному світі інформаційних технологій подати штучно. Але ніколи не можна штучно подати, щоб маленька дитина, не зіпсована цивілізацією, прийшла зі школи і коли їй вчитель не подобається, сказала мамі, що ні, він мені подобається. А подобатись учневі, ну це не можна передати словами, очевидно. Це і знання, і вразливість, і психологія, і відчуття, і любов, і весь комплекс всього того, що вчитель хоче передати дитині. Я міг би багато бажань слати на вашу адресу, але найбільше бажання, яке я вам адресую – бережіть себе. Бережіть себе для України, для ваших вихованців, бережіть себе і для своєї родини. Хай вам щастить! Хочемо подякувати вам. Професія вчителя нелегка і часом невдячна. І ми тішимося тим, що ми йшли у школу за покликанням. І ще відрадно те, що хто б не був на світі якої професії, чи робітник, чи академік, але їхнє життя починалося в школі. Вони спочатку були учнями. Тому ми раді, що в Івано-Франківській області, як в жодній області України, немає. У нас є, у нас цінують педагогічних працівників від найнижчої до найвищої ланки. І коли людини цінують, повірте, у неї виростають крила. І як сказав наш краянин, поет із Бойківщини Михайло Лучин, «Земле, дай мені силу Антея, щоб трудитись невтомно я міг для народу свого Прометея і в негоду, і в бурю, і в сніг. Земле, дай мені людність данку, що з глибин твоїх гейзером б'є, щоб я міг чорнобривцевим ранком людям серце віддати своє». Шановні Михайло Васильович і Олександр Максимович, для нас, учителів, найціннішим є книга, бо це є джерело мудрості. Тому ми хочемо вам вручити ці книги як подарунки від нас. Прийміть, будь ласка. Дякуємо ще раз. Дякую.
майбутньому влада Івано-Франківської області і надалі буде цінувати освітян і піклуватися про освіту, так як вона піклується сьогодні. Ще раз вам дякую. Щиро дякуємо за добре слово і за подарунки, але я хотів би, шановні пані і панове, сказати наступне, що на цій сцені сьогодні невеличка кількість нагороджених. У нас більше 60 нагород обласних, державних, але голова адміністрації дуже нас просили, віддайте нам нагороди в райони, ми там зробимо спеціальні програми, щоб так відзначити вже кращих з кращих, щоб наступного року було ще більше. Дякую. Щиро дякую, для мене це приємна несподіванка і найкращий подарунок, який міг очікувати. Запрошуємо нагороджених до зали.